За ініціативи викладачів та учнів школи мистецтв імені Анатолія Білошицького 9 листопада відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Концерт проходив у Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Тож зі сцени лунали слова вітань на адресу всіх причетних до цього свята. Те, що ви робите, це наш дух, це наша мораль, це підняти настрій для всіх з тим, щоб не було все сіре, не було все в чорному, а зрозуміло, що в житті все повинно мати місце. Ви сьогодні робите гарний настрій, щира вам подяка за те, що ви робите. Приємною подією стало нагородження відзнаками окремих працівників школи мистецтв, які не лише виконують сумлінно свої обов'язки, а й є активними учасниками благодійних заходів різних рівнів. Професійне свято – це привід не тільки проаналізувати свою роботу. Да? Останні роки ми проводимо дуже обмежено наші заходи, але те, як ми робимо це в останні вимушені роки, то це говорить про нашу командну роботу. Тому дякую вам саме за командну роботу. Звичайно, бажаю вам не втрачати віри в наші Збройні Сили та вірити в нашу перемогу. І тримаємо наш культурний фронт разом. Викладачі та учні школи мистецтв підготували глядачам насичену програму. Зі сцени лунали твори у виконанні солістів та ансамблів Коростенського муніципального духового оркестру та естрадного оркестру школи мистецтв. Віру, надію та любов плекає у собі кожен українець, дякуючи за світанки нашим захисникам. Тож дуже багато творів, які лунали зі сцени, були сповнені патріотизму та віри у світле майбутнє України. Рідні землі.
Добрі справи об'єднують та згуртовують людей. Надто у такий тяжкий для нашої країни час, говорить директор школи мистецтв Володимир Демиденко. Адже у надважчий час війни талановиті юні коростенці продовжують досягати значних творчих успіхів з допомогою викладачів, а це є важливою складовою культурного розвитку усієї громади. Сьогоднішній концерт вам як? Сподобався, дуже класний, там виступала моя подруга. Що дають вони особисто вам? Емоції. Саме емоції. Мені подобається слухати концерти. Дуже задоволена. Велика вдячність. Хороший концерт, мені сподобався, я в ньому також приймав участь, так що позитивно, класно, мені сподобалося. Треба більше культури і давати якісь приклади і дітям, щоб вони якось також росли і зрозуміли, що це для чого, як це, їм було це. Все має це бути правильно. Що сьогодні відчуваєте? Ми радість, хоч така хвилиночка якоїсь. Маленька радість. Да. І хвилинка такого якогось, не знаю, душевного. Радісного. Дуже приємно. Дуже приємно, дуже що приємно, у нас що є такі діти, організатори. Всім дякуємо, всіх вітаємо зі святом. Емоції, які вирували на сцені, передалися глядачам, які охоче ділились враженнями. Зібралася рада школи, поспілкувалися і вирішили організувати ось такий благодійний концерт. Що особисто вам, музикантам, викладачам, дає отака зустріч? Я знаю, по-перше, це дуже приємно на сьогодні в тому, що багато наших випускників на сьогодні є. От гляньте, приємно слухати баяніста. У нас з'явились нові викладачі, як скрипалька. Ось. І ці зустрічі – це теплі зустрічі, це дуже приємно бачити, це дуже приємно в тому, що ти, коли вирощували ми цих дітей, візьмемо Юлію Матвієнку, яка чудова дівчина чи жінка на сьогодні вже вона у нас, ось, як вона чудово співає, гарний голос має. Тому це все об'єднує і поєднує нас. Це тепло, це оці корні, які виросли з цієї школи, десь пішли далі і приїжджають знову ж таки з нами і співпрацюють. Дякуємо всім і кожному, хто долучився до заходу, за активність, ініціативність та підтримку наших Збройних сил.